Київський театр пародій Олега Дерлюка представляє концертну шоу-програму «Зірковий карнавал». Це яскраве, веселе, сучасне, динамічне та професійне шоу-пародій. В репертуарі більше 30 пародійних образів. Зірки української естради, ретро-пародії, зірки зарубіжної естради. Оля Полякова, Лабада, Олег Вінник, Вірка Сердючка, Софія Ротару, Едіта П'єха, Валерій Леонтьєв, Ірина Алєгрова, Тіна Тьорнер та інші. А також для вас запалюватиме шоу-балет VIP. Проведіть незабутній вечір в компанії улюблених зірок від театру пародій Олега Дерлюка.